Вітаю на моєму каналі. Як вже зрозуміло з назви відео, я буду робити маленький чотиритактний бензиновий двигун. І зараз ви бачите його 3D-модель. Цей двигун все-таки небагато відноситься до мого основного проекту трактора Т-150. Я хочу прокачати свої навички Литва по витоплювальним моделям, тому що таким же способом Литва буду робити корпус коробки передач для трактора. Модель двигуна складається з 5 основних частин. Підготовив все для друку на 3D принтері, закривши майже всі отвори і додавши припуски на механічну обробку. Друкуватиму самим звичайним ПЛА пластиком. Опираючись на минулий досвід, він дуже гарно випалюється з піщаної форми. Після друку отримав я ось такі пластикові частини двигуна. Ось так двигун виглядатиме в зібраному стані. З пінополістиролу зробив ливникову систему на кожній пластиковій частині двигуна. Блок двигуна зробив з 3 ливниками, адже на ньому присутні масивні по об'єму частини, які під час кристалізації потрібно живити рідким металом, щоб в цих місцях не з'явились дефекти через усадку. Для формовки пластикових деталей двигуна зробив ось такі маленькі опоки. Переходимо до виготовлення формувальної суміші. Складається вона всього з 2 компонентів – кварцовий пісок та рідке скло. Пропорції я робив на 1 кг піску 100-120 г рідкого скла. Добре перемішав компоненти і можна починати. Формовку покажу вам на прикладі блока, так як він є найскладніша деталь з 5 частин цього двигуна. Спочатку заповнив сумішшю весь внутрішній об'єм, потім для армування використаю сталевий дріт, так як після випалювання пластику ця внутрішня піщана частина буде підвішена в об'ємі ливарної форми, і я вирішив підстрахуватися і зробити армування, щоб вона випадково не відламалася і не впала на дно ливарної форми. Далі встановлюю опоку і засипаю втрамбовую весь об'єм піщаною сумішшю. Перевертаю опоку і небагато розкопаю суміш, щоб краще її втрамбувати. А тепер ще раз розкопаю, тому що я забув зробити армування ось в цих місцях. Опоки готові до нагрівання в муфельній печі. Пальником випалив ливники з пінополістиролу, але можна було цього й не робити. До речі, перед тим як помістити опоки в муфельну піч,
Бажано попередньо їх підсушити. Зробити це можна за допомогою продувки суміші вуглекислим газом, або просто залишити їх в теплому місці на відкритому повітрі. З нагріванням такої опоки в муфельній печі є один нюанс: не варто дуже швидко піднімати температуру, тому що вас може чекати ось такий результат. Це перші спроби, коли я робив двигун трактора Т-150. Через швидкий нагрів ливарна форма просто зіпсувалась. Точного температурного режиму як такого я не можу сказати, так як опоки різні і для них будуть різні режими. Але розкажу, який режим я робив для опоки з блоком двигуна. Спочатку 2 години витримав при температурі 100 градусів, потім підняв температуру до 200 градусів, витримав годину, потім підняв до 280 градусів і також витримав годину. І ще 1 годину витримав при 450 градусів. Після такого режиму зменшую температуру форми до 200 градусів і можна заливати метал. І поки опока зменшує свою температуру в печі перед заливкою, підготовлю метал для плавки. Плавити буду шматки алюмінію від головки автомобільного двигуна. При плавці абсолютно нічого не додаю в алюміній. Перед заливкою просто перемішую і гарно збираю шлак. Як і казав раніше, опока перед заливкою в неї алюмінію має температуру 200 градусів. Якщо процес випалювання пластику проводити без доступу кисню, то ливарна форма виходить дуже чистою, на стінках навіть немає сажі. Після заливки алюмінію пальником підігріваю метал в ливникових каналах, щоб при кристалізації виливки їй було звідки взяти рідкий метал для компенсації усадки. Після того, як опока повністю охолола, можна діставати з неї виливку. Зробити це не дуже просто. Повністю очистив виливку від суміші, і можна тепер поглянути на результат. Як на мене, вийшло все досить непогано. Якщо надрукувати на 3D принтері трохи якісніше, то взагалі було б все ідеально. З малими опоками всі операції були зроблені так само, як і з великою, тільки температурний режим був набагато швидший, так як опоки в рази менші, ніж опока з блоком двигуна. Ну і ось всі деталі двигуна готові.
Також зроблю їм первинну механічну обробку. Подібні невеликі деталі, які зараз знаходяться на фрезерному столі, дуже зручно фіксувати за допомогою суперклею. І в цьому є деякі переваги над класичними прижимами. Але при такій фіксації краще не знімати за прохід декілька міліметрів. Думаю, зрозуміло чому. Якщо хтось цікавиться литвом металів, сподіваюсь, це відео було корисним. За допомогою такого способу литва вдома, як бачите, можна виготовити майже будь-яку деталь. В такому стані ці всі деталі двигуна поки що відправляються на поличку, адже зараз я працюю над основним проектом трактор Т-150, але в майбутньому ви обов'язково ще побачите обробку цього двигуна. До речі, пишіть в коментарях, куди можна буде використати подібний двигун. Метою цієї роботи було збільшення досвіду Литва у подібний спосіб. Так як і казав на початку відео, хочу спробувати зробити корпус коробки передач для трактора Т-150 у такий же спосіб. Кому сподобався матеріал, палець догори і обов'язково коментар, а краще декілька. На цьому в мене все.
До наступних серій!